За інформацією ресурсу «Діпстейт», росіяни захопили два села неподалік від Авдіївки. Йдеться про Соловйове та Семенівку в Донецькій області. Аналітики зазначили, що ситуація в цьому районі продовжує погіршуватися. Офіційно у Генштабі інформацію не підтверджували. В ранковому звіті повідомляли, що удари, зокрема біля Семенівки, наші війська відбили. За часів яр точаться активні бої, а те, що російська пропаганда вказує на солдатів окупаційних військ, які нібито гуляють населеним пунктом, брехня, повідомив командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» Юрій Федоренко. На поточний момент часів яр повністю утримується силами оборони, окупантів у населеному пункті немає. Паралельно противник штурмує в напрямку Іванівського, Кліщіївки і Андріївського, намагаючись вирівняти лінії бойового зіткнення, але також тактичних успіхів на полі бою не мав. Ворожа пташка доліталася. Зенітники 35-ї окремої бригади морської піхоти за допомогою ЗРК «Стріла-10» знищили російський розвідувальний дрон «Суперкам». Ворожий безпілотник літав над позиціями українських військових, фіксуючи необхідну інформацію. Завдяки вчасно отриманим координатам та точному влучанню зенітники достроково припинили роботу БПЛА окупантів. Донецький прикордонний загін організував замкнутий цикл для виробництва елементів та матеріалів для будівництва оборонних споруд. Тобто їм не треба чекати на те, підвезуть чи не підвезуть будівельні матеріали. Тому оборонні споруди на їхній ділянці фронту будуються максимально оперативно. Тут знайшлася робота для тих, хто хоче служити і допомагати обороні, але з певних причин – моральних та фізичних – не готовий до передової. Інженерне забезпечення відіграє дуже важливу роль. Від того, в яких умовах військовослужбовці перебувають на позиціях, та наскільки вони там захищені, не в останню чергу залежить якість виконання ними бойових завдань. Саме тому цьому напрямку в Державній прикордонній службі приділяється значна увага. Зокрема, Донецький прикордонний загін організував замкнутий цикл процесу виготовлення основних підручних матеріалів, які необхідні для фортифікаційного облаштування. Таким чином забезпечено автономність дій силами підрозділів загону без залучення сторонньої допомоги. При цьому військовослужбовці прикордонного загону мають змогу реалізувати себе на військовій службі завдяки своїм цивільним професіям, тим самим вкладаючи свій внесок в нашу спільну перемогу. Прикордонна служба комплектується як за контрактною основою, так і за призовом по мобілізації. Ми потребуємо і запрошуємо до наших лав кваліфікованих спеціалістів за напрямком інженерно-технічного забезпечення, фахівців з обробки деревини та металу, які мають ковальські навички, водіїв-екскаваторників, водіїв-кранівників, бульдозеристів. Маємо разом боронити нашу державу.